Щиро вітаю усіх учителів і учнів, які зібралися біля нашої новорічної ялинки. Кролик із «Аліси в країні див» зі своїм годинником нагадує нам про те, що час не стоїть на місці, що він постійно летить, і нам ще треба багато чого зробити доброго для нашої дорогої, милої нашому серцю України. Наші учні народилися у неспокійному 21 столітті. Столітті тривожному, сповненому глобальних катаклізмів і великих викликів. Але які б події не відбувалися довкола нас, у наших учнів є найкращі книжки світу. У них є Гомер і Булгаков, Гете і Данте. У них є Джордж Орвел і Ернест Гемінгвей. У них є Ніл Річард Гейман і Барбара Космовська, Роальд Дал і Сью Таунсенд. І ще багато-багато чого цікавого. Світова класична і сучасна література допомагає не тільки стати освіченими людьми, але вона просто допомагає сьогодні вижити. І тому мій низький, щирий уклін усім вам, дорогі учителі, бо ви своїм добрим словом і книжками рятуєте сьогодні наших дітей. Ви взяли на себе нелегку, але дуже відповідальну місію – творити майбутню, процвітаючу, культурну і читаючу Україну. Без книжок не можна побудувати ніяку державу. І тому давайте всі разом будемо робити все можливе для того, щоб наші учні, наші діти читали найкращі книжки світу. З Новим роком!